Ковідна тема вже неабияк набила оскому. Ми вже стомилися слухати новини про корону, навіть стали панічно боятися наразитися на хворобу. Чому не можна легковажно ставитися до пандемії, але з іншого боку і піддаватися масовій паніці? Про психосоматику на фоні ковіду – далі в сюжеті. Всі хвороби від нервів, а всі проблеми в голові. Сьогодні це доволі розповсюджені твердження. Тіло і психічний стан людини тісно пов'язані між собою, а цей зв'язок досліджує психосоматика. Це напрям у медицині, що стверджує, причина багатьох хвороб – переживання, стреси і моральні травми. Як їжі чи сну, людина ще й потребує безпеки. У сьогоднішніх реаліях важко не стресувати, ділиться Олександр Коптів. Розповідає, після щеплення перехвилювався так, що втратив свідомість. Після того випадку коронавірус все ще вносить корективи у життя хлопця. І настрій погіршується, і немає жодного бажання взагалі виходити, наприклад, з дому. Немає взагалі жодного бажання рухатися далі, адже ти розумієш, що ти знаходишся в певних якихось рамках, які тебе сковують. Людей лякає невідомість, пояснюють психологи. Коронавірус більш страхає, аніж, до прикладу, грип. Слабкий процес організації, порушення прав, коли нас позбавляють вибору, постійні суперечки між прибічниками щеплення та антиваксами – усе це накладає відбиток на психіку. Люди не знають, люди хвилюються, виникає тривожність. Це незадоволення їх якихось потреб. Бо кожна людина має свої потреби у житті. І кожна людина повинна побачити, як це відбувається, знати, що будуть робити, які наслідки від того чи іншого, від тої чи іншої дії. Фізичний стан залежить від психічного, зазначають лікарі. Саме настрій людини має найбільше значення у профілактиці захворювань та одужанні, пояснює сімейна лікарка Ольга Ломоносова. Лише 5-10% – це зусилля медиків, інші ж 90% – у руках пацієнта. Людина, якщо переносить стреси, чи підіймає будь-яку паніку, чи ще щось, за щось переживає, то така людина має трошки ослаблений імунітет. Від коронавірусної хвороби помирають не більше людей, ніж від серцево-судинних захворювань. Це хвороба, яка на сьогодні займає перше місце в Україні. Навіть коронавірус її не переплюнув, хоча ми вже 2 роки так стандартно хворіємо і дуже важко. Люди переймаються коронавірусом, бо про нього зараз знають не з чуток. Але що більше переживань, то більший ризик захворіти. Велику роль грає і профілактика. Як убезпечити себе від інфекції, знає кожен. Носити маску, дотримуватися дистанції. А ще важливо – не нагнітати ситуацію. Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте нервувати, у вас з'являється тривожність, ви хвилюєтесь, уникніть істочника дратувальника. Той, що вас дратує. Важливо виходити, займатися або фізичними вправами. Це наше тіло реагує на ці, дає розвантаження. Робити прогулянки. Це такі звичайні речі, які повинні ми робити. Ну і дійсно дивитися на харчування. Тож, наскільки б страшним не був вірус, довготривале нервове напруження вкрай негативно позначається на здоров'ї. Бережіться та налаштовуйтеся на позитив. Лада Донець, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».